Його партія Борисполь Ветер. Все нормально. Вони грали було тиждень назад. Ні одного удара не прийняли з другої лінії. Оце скороход бив. Это третий матч, когда играли, да, Кипр? Третий матч, когда играли. Так, в інтернеті грали. Да, я знаю.
ветер 13-12.
Ідеально. Нічого. Третя партія. Вітер Борисполь. 1-1 по партіям. П'ять-два. Oh!
Останній момент рішив. Вісім. На 9. Борисполь впереді.
15-18. Сколько не подашь, ё-моё. Двадцять 3-17.
25-20. 2-1 впереді Бориспіль. І так, у нас п'ята партія. Бориспіль і Вітер. Це перша гра за перше місце в чемпіонаті. У нас Бориспіль в жовто-чорній формі. Міша Алексеєв забиває. 1-0. Один-два. Два-два. Три-два. Три-три. Чотири-три. П'ять-три. Тайм-аут. Бориспіль. 3-5.
5-5. Шесть, пять. Бувало. Вісім. Шість, сім. Вісім, шість. Зміна площадок. Шість, дев'ять. Тайм-аут. Бориспіль. Ветер. Сім.
На 7. 7-12 тайм-аут. Ветер. На 7. Контрольний. Три-два.